Повернути безпеку на Миколаївщину. Піротехніки ДСНС працюють в посиленому режимі. 57 фахівців продовжують обстеження території. Вже перевірили 53 381 гектар. Понад 5 тисяч розмінували. Виявили та знешкодили близько 20 тисяч вибухонебезпечних предметів. Із них 57 – це авіабомби. Рятувальники наголошують, Миколаївщина залишається однією із найбільш засмічених боєприпасами територій. Тому місцевих жителів просять дотримуватися правил мінної безпеки. Про це не тільки поговоримо далі. Віталій Кім з нами на прямому зв'язку. Це голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітання вам, добрий ранок. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте спочатку про оперативну ситуацію в вашому регіоні. Яка у вас ситуація станом на зараз? За добу була обстріляна Куцурубська громада. Над територією Миколаївщини було збито 10 безпілотників типу «Шахет». Тобто ситуація, в принципі, спокійна. Угу. Ну і стосовно замінування і розмінування того, про що була озвучена інформація, розуміємо, що зараз і є інформація про те, що для того, аби прочистити, очистити цю територію, знадобиться не один десяток років, це точно. Що у вас, як ви з цим працюєте і яка ситуація? Ну, те, що буде тривати, це довгий час, це факт, але при тому маю надію, що це буде не десятки років, а роки, скажімо так. Тому що на зараз у Миколаївській області є одна з найбільш замінованих територій, а Україна на загал найбільш замінованою країною. Тому сконцентрована увага не тільки наших, а й закордонних партнерів щодо проблеми розмінування. Тобто темпи збільшуються, кількість фахівців, кількість техніки теж збільшується. Тому маю надію, що ми будемо пришвидшуватись кожен місяць. У вас є пріоритети, з чого ви починаєте? І якийсь є план на якийсь термін? Як в анекдоті, так, є у нас якийсь план. Ну, насправді, воно все поділено на зони, на різні по там, небезпеці, поділено по функціоналу, поділено хто що розміновує, тобто ділянки всіх різні, функціонал всіх різний. Тобто МНС – це одне, поліція – це інше, військове – це третє, гуманітарне розмінування – це четверте, агро – це п'яте. Тобто воно, кожен зайнятий своєю справою, це дуже систематизовано, і темпи ми показуємо, ну, давайте так скажемо, задовільні, але це більше, ніж ми очікували. От коли звучить таке оголошення до місцевих жителів Миколаївщини, що дотримуєтеся правил мінної безпеки, тут, мабуть, теж потрібно визначати, що є звичайні громадяни, які там люблять ходити на природу, можливо, так такі є. А є ще великі фермерські господарства, які опікуються там сотнями гектарів землі, яким потрібно працювати. Як ви взаємодієте от на різних оцих рівнях? Перше те, що НГО, іноземні партнери, дуже сильно сконцентрувалися на навчанні людей. Тобто багата кількість людей були навчені і відправлені сюди для того, щоб вони інформували людей, як можна і як не можна поводитися в цій ситуації. Це перше. Що стосується аграріїв, ситуація набагато краще, ніж була, тому що поля оброблені, проблеми є з посадками, проблеми є з тим, що поодинокі випадки, коли підриваються на протитанкових мінах трактори. Але зважаючи на проблему, на велику проблему, то кількість ситуацій, коли підірвалися люди на міни, дуже там в рази зменшили завдяки саме цій роботі. А оці, ви кажете, людей навчають, це носить масовий якийсь характер? Це якісь безплатні виступи? Чи що? Як це виглядає? Ну, наприклад, одна з п'ятьох найпотужніших світових організацій по розмінуванню, вона винайняла, платить за це гроші, я не пам'ятаю, 200 з чимось на зараз людей, вони пройшли навчання, вони їм платять зарплату для того, щоб вони інформували інших людей. Тобто це велика компанія, яка оплачується міжнародним партнером. Це дуже цікаво. Угу. Стосовно допомоги держави, влади для фермерів та аграріїв, маєте ви з ними зв'язок? Є ця фінансова допомога? Чи це якось інакше проявляється?
Для фермерів я неодноразово казав, що для фермерів це основне це ціна на збіжжі, по якої вони можуть реалізувати свій товар, щоб заробити гроші. Тобто є пропрацювання щодо фінансових інструментів. Офіс президента Мінекономіки готує пакет, який мають анонсувати програму по підтримці. Але спілкуючись з фермерами, основна проблема дійсно це війна, тому що всі чекають перемоги. І пов'язані з цим речі. Тобто ціна на світовому ринку, ускладнена логістика, дефіцит кадрів, які воюють за нашу незалежність. Тобто основні проблеми пов'язані з війною. Коли буде ціна і будуть люди, то і перемога, то все інше, воно все налагодиться дуже-дуже швидко. Для аграріїв та сама історія, вірно? Ну, я про них казав. Ну, а в принципі, як ви оцінюєте, як пройшли якраз оцей сезон збору урожаю, зокрема на Миколаївщині, і якщо це порівняти там з минулим роком, то чи корелюються якось ці цифри? Як би так сказати? Ну, як є? Є зерно, там є олії, можемо продати, зерно не потрібно нікому, тому багато хто має можливість, вони тримають товар для того, щоб продати пізніше по більш вигідній ціні. І кожен займається логістикою, вишукує собі точкові контракти, щоб продати дорожче. Тобто системно погано, скажімо так, так само, як і минулого року, але цього року немає паніки, є планування в умовах війни. Ну, ось якось так. Тобто ви от зауважили, що зерно нікому не потрібно. Ви маєте на увазі, що зібране збіжжя зараз знаходиться в складських приміщеннях прямо в Миколаївщині і не вивозиться в рамках жодної з програм? Да, вивозиться. Ну, наприклад, по пам'яті експортували минулого року через там зелений коридор близько 30 мільйонів тонн там збіжжя. По пам'яті, можу трохи помилятися, але цифри, параметр однакові. А 21-го Миколаївщина тільки миколаївськими портами там більше 32 мільйонів тонн вивезла. Тобто логістика настільки складна, що в будь-якому випадку залишаються запаси зерна на території області, які не можуть там вивезтись через відсутність ціни і логістики. Порти мають запрацювати, щоб повноцінно відновився регіон. Коли це можливо в вашому регіоні, пане Віталію, як ви думаєте, від чого це залежить? Від безпекової складової? Це залежить виключно від Збройних сил України, тому що саме після того, як звільнять Кінбурцьокосу і буде звільнений коридор, можна серйозно казати про поновлення коридору з миколаївських портів. І ми не чекаємо, але дуже сподіваємося, що це буде дуже швидко, вже зараз, на зараз. Росія в цьому не зацікавлена? Вже ж. Росія в цьому не зацікавлена, тому що вони тероризують саме Коцурубську та Очаківську громаду, де немає там ніякої військової мети, саме через те, щоб показувати свою присутність на продовж зернового коридору потенційного і те, що вони загрожують. Тому що останній прохід там кораблів було, коли вони потопили дві баржі цивільної компанії «Нібулон», там загинули люди, вони зі збіжжям намагалися вийти з миколаївських портів. Це давно було, це там півроку. Ну і ще одне запитання, яке стосується, ми вже з вами це обговорювали, вашої взаємодії з обласною військово-цивільною адміністрацією якраз Херсонської області з приводу евакуації людей. Там процеси тривають, ми сьогодні спілкувалися відповідно з представниками місцевої влади. І чи прибувають на Миколаївщину жителі Херсонщини? Якщо так, то можливо в якому обсязі? Чи багато людей обирають саме цей напрямок? Де багато хто перебуває в Херсоні, багато хто їздить на роботу в Херсон з Миколаєва, тому що між нами 50 кілометрів, менше навіть. Тому близько 30 тисяч зараз херсонців знаходяться в Миколаєві. Ми на постійному зв'язку з херсонським колегою з Олександром. Розумію його як ніхто інший, тому що Миколаївщина була 8 місяців в такому стані, як зараз Херсон. Тому, звісно, ми зі свого боку допомагаємо не тільки, скажімо так, ну вже досвідом не допомагаємо, в них досвіду свого багато, але повністю потреби і першочерговість ми розуміємо і співпрацюємо з Херсонською нашою областю.
Пане Віталію, стосовно колаборантів, вони чи не в кожному регіоні точно є, і є люди, які здаються за гроші або не тільки за певну ідеологію. Що по вашій області? По нашій області їм не пощастило через роботу Служби безпеки, тому що рівень взаємодії, рівень Служби безпеки в нашій області є таким, що не дозволяє їм розгорнутися. В принципі, якщо казати там про настрої, то вони в принципі відсутні. Що стосується точкових зрадників, вони є, але видно з новин, видно зі звітів, наскільки щільно з ними працюють служби і наскільки часто їх там знаходять. Тобто тільки він там знайшов щось, ідею, там дав координати, оп, і вже за ґратами. Тому в нашій області ця ситуація краще, але якщо б їх не було зовсім, то це ж було ще гарніше. Абсолютно. Пане Віталію, ми вам вдячні за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.